Разом з командою з Одещини приїхали 20 вболівальників. Вони одразу спробували перекричати місцевих. Команда футбольний клуб «Миколаїв» приймає команду футбольний клуб «Балкани». Люди тільки влаштовувалися на своїх місцях, а рахунок у зустрічі вже було відкрито. Колишній гравець Миколаєва Сергій Герасимець пройшов лівим флангом, стояв на ногах після підкату захисника та виконав передачу у центр воротарського майданчика. Захисник «Балкан» Микола Златов пробив головою у протихід голкіперу господарів Денису Старченку – 0-1. Миколаївці намагалися якомога швидше зрівняти рахунок. Півзахисник господарів Ігор Семенина виконав довгу передачу. Його колега за амплуа Андрій Ковальов поборовся із захисниками, а форвард Сергій Кравченко приклався до м'яча з-за меж штрафного майданчика, але трохи невлучно. Ігор Семенина пробивав штрафний з правого флангу. Захисники «Балкан» не дозволили миколаївцям замкнути простріл. Представники села Зоря претендували на штрафний удар. Захисник Микола Златов знов пробивав по воротам господарів. Ігрова сфера влучила у руку Кравченко, але рефері промовчав. На 30-й хвилині захисник «Балкан» Олексій Чернишов збив активного Сергія Кравченка, за що отримав від арбітра жовту картку. У компенсований до першого тайму час гості могли забити вдруге. Денис Старченко відбив перед собою удар Сергія Герасимця, добивав Дмитро Болокан, але форвард не влучив у напівпорожні ворота з близької відстані. Перший тайм матчу між Миколаєвом та Балканами завершено, рахунок поки що 1-0 на користь гостей. На офіційному рівні команди зустрічаються втретє. Миколаїв ніколи не перемагав і навіть не забивав Балканам. Чи вдасться господарям зламати неприємну для себе традицію, покаже друга половина зустрічі. Одразу по перерві Руслан Забранський здійснив подвійну заміну, випустивши на поле Валерія Рогозинського та Івана Антонюка. Корабели швидко створили небезпечний момент. Ігор Семенина виконував штрафний по центру з 20 метрів, але влучив у стінку. Через 5 хвилин Сергій Кравченко втік від захисників, але не зумів переграти голкіпера Олексія Паламарчука. Але натиск господарів все-таки призвів до голу. Семенина подав, капітан Станіслав Чучман скинув головою на дальню стійку, а там наодинці перебував Антонюк – 1-1. Це перший гол Івана за новий клуб. Партнери привітали його з цим дебютом. Корабели не заспокоїлися. Господарі шукали щастя у атаці. Семенина розрізною передачею вивів на удар Антонюка. Удар Івана з гострого кута парирував воротар. Але захисник Юрій Цапій у падінні добив м'яч у сітку. 2-1 на користь Миколаєва. Тренерський штаб господарів не стримував емоцій. Балканам потрібно було відіграватися, але гості не змогли організувати фінальний штурм воріт господарів. Білосині не дозволили суперникам створити щось небезпечне біля власних воріт. Фінальний свисток зафіксував першу перемогу Миколаєва над географічними сусідами. Найнеудобніший для нас суперник. Найбільш незручний для нас суперник. У нас завжди з ними, хоч ми й товаришуємо, але завжди виходять такі складні ігри. І починаючи з жовтня минулого року, ми програли вдома одну гру. І програли Балканам у травні, ви пам'ятаєте. Ну якби ми трохи на сьогоднішню гру змінили тактику. Вирішили, ми зазвичай граємо у відкритий футбол. І вирішили зіграти сьогодні більше від оборони. В принципі, тайм ще шикарний. У принципі, перший тайм взагалі шикарний у організації. Ми створювали непогані комбінації, виходи з оборони, були швидкі атаки. І могли у роздягальню, з 5 метрів не забили м'яч, 2-0 уже зовсім інша картина. У другому таймі розпочали непогано, і потім почали просто втрачати у простих ситуаціях. Миколаїв великі молодці, вони почали нас напружувати і використовувати наш, якраз моменти, нашу слабкість, тому що ми почали реально дуже розхлябано ставитися до епізодів з м'ячем. Якщо брати по другому тайму, усе закономірно. Миколаїв заслужив більше на перемогу, ніж ми. Якщо брати по першому тайму, ми заслуговували на перемогу. Так що, що є, то є. Третій тур тільки, неприємна поразка, але поразка вчить. Тому ми проаналізуємо і будемо рухатись далі. Миколаїв має у своєму активі 7 очок, завдяки чому піднявся на 4-ту сходинку турнірної таблиці. У 4-му турі корабели зіграють на виїзді проти одного з аутсайдерів – Інгульця.
У «Балкан» 4 очки, вони 8-мі. Команда Андрія Пархоменка прийматиме рух з винників. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.